ми маємо змогу познайомитись безпосередньо з нашими майбутніми роботодавцями, і ми можемо себе проявити, можемо знати всі деталі, які нас цікавлять, і в принципі дізнатися все, що стосується нашої майбутньої роботи. Форум нових можливостей під такою назвою відбувся захід, який організували студенти і викладачі юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету. Усе для того, щоб показати престиж цієї професії та залучити до співпраці потенційних роботодавців. Даний форум проводиться вперше, але судячи вже по першим годинам його проведення, по інтересу, який проявили школи області, думаю, що не востаннє. Я побачила це все зсередини, тобто я не була просто учасником. Я допомагала організовувати, подавала свої ідеї, і дуже приємно, що багато з цих ідей втілили сьогодні. На заході були зорганізовані спеціальні наукові платформи для учнів. Серед них тест на визначення майбутньої професії. Це влаштовано у вигляді гри, яка, між іншим, передбачає ще й грошову винагороду. Вони відповідають на питання, так чи ні. Після чого вони вибирають табличку їхньої професії і фотографуються в нашій інстаграмці для того, щоб виграти на приз 1000 гривень. На форумі представили чимало компаній. Усе для того, щоб студенти ознайомилися з їх потенціалом і навіть обрали для себе місце роботи. Свого часу керівник компанії «Креатор Бут» Ігор Гуда теж завершував цей факультет. І сьогодні він очолює одну з найуспішніших компаній України. Я вважаю, що за сильними, креативними, крутими юристами майбутнє України. Особливу співпрацю пропонують студентам юридичного працівники міграційної служби. Вони можуть пройти там стажування. Цьогоріч між управлінням міграційної служби та університетом був підписаний меморандум про співпрацю. В рамках даного меморандуму наші спеціалісти активно знайомляться зі студентами, знайомлять їх з специфікою нашої роботи. Організатори дійства обіцяють зробити форум доброю традицією. Оксана Смільська, Віталій Куземко, Володимир Сосна, Т1 Новини.